Серед яскравого сузір'я українських та російських художників другої половини 19 століття творчість українського живописця і графіка Петра Олексійовича Левченка здавалась малопомітною зіркою, яка засяяла на повну силу тільки після його смерті. Бо створював він невеликі за розміром, здебільшого етюдного плану роботи. В них перед глядачем з'являлись кособокі хати, убогі подвір'я, вітряки та млини, села та провінційні містечка. Наповнюючи свої твори поетичним змістом, захоплено вдивлявся у затишні куточки природи, соковиту зелень широких річкових долин, степів та леват, освітлені щедрим українським сонцем садиби серед садків, занесені снігом неосяжні простори. В експозиції Сумського художнього музею представлена картина «Пейзаж. Дорога хати». Край дороги затишно розташувались у садках селянські оселі. Літо у розпалі, щедро світить сонце. Природі вже помітне наближення осені. Темно-зелені крони дерев запалились ледь вловимою рудою фарбою. Висвітлений, ненасичений колорит підкреслює свіжість та особливу прозорість повітря, бездонну глибину неба. Дорога, що губиться в лузняках, ритмічна мелодійність темних та світлих смуг осоки та лугового рівнотрав'я передають життя в природі, дають змогу осягнути простір рівнинного пейзажу.